Вітаю усіх любителів, друзів наших менших. Сьогодні у програмі ми розкажемо про африканських равликів-ахатинів. Догляд, утримання та чому їх називають молюсками молодості та краси. Якщо ви вирішили стати власником цього славного равлика, тоді вам потрібно підготуватись заздалегідь разом із програмою «Хто в домі хазяїн?». Ахатина – це сухопутний черевоногий молюск, який відноситься до підкласу легеневих равликів. Природним середовищем існування молюска є Східна Африка. Але ніхто точно не знає, коли на цій території з'явилися равлики. За межами своєї батьківщини ахатина була вперше помічена в 1803 році на острові Маврикій, а потім в 1821 році на острові Реюньтон. У 1847 році вчений Бенсон привіз представників цього виду в Індію і випустив в сад. З тих пір цей цікавий вид розсіявся по всіх тропічних країнах. У 1840 році ахатина вже жила на Сейшельських островах, в 1860 році – на Коморських островах, а в 1900 році – на Цейлоні. Практично скрізь фермери зазнали збитків, оскільки ахатина нищила сільськогосподарські рослини. У 1938 році ахатину завезли в Сполучені Штати Америки, штат Каліфорнія. Але тутешній клімат не підійшов для молюска. Ці равлики дуже плодючі. За кілька років від однієї особи не можна отримати майже 8-мільярдне потомство. На Маріанських островах молюсків настільки багато, що вони стають причиною автокатастроф. Машини просто ковзають по дорозі, яка суцільно покрита равликами. У природі налічується більше 100 видів гігантських равликів. Умови їх утримання практично не відрізняються. Простим у догляді, а тому й найбільш поширеним з гігантських равликів вважається вид ахатина фуліка. Його представники мають раковину зі струкатим забарвленням, яка змінює колір залежно від виду раціону, і бурого або коричневого кольору, м'яке тіло з вираженими горбинками на шкірі. Равлики ахатина фуліка повільні, люблять багато відпочивати в затишному місті. Другим за поширеністю видом равликів для домашнього утримання є ахатина ретикулята. Зазвичай його представники мають малюнок на раковині у вигляді смужок і крапок. Ахатина ретикулята цікава та рухлива, часто піднімає голову в спробах розглянути, що відбувається. Голова Української студентської спілки Беніамін Бабаджанян має більш як сотню африканських равликів-ахатинів. У побуті ці великі равлики невибагливі, але дуже кумедні, розповідає власник. Розпочалася колонія із двох ахатин. Перші з'явилися, передала нам подруга з Австрії, було їх два малесеньких. Малесенькі – це буквально в буквальному сенсі малесенькі. Тобто вони виростають до великих розмірів там протягом року. А спочатку це малесеньке яєчко, з якого вони вилуплюються. Дворічний равлик – це найбільший, який у нас є. Його, на жаль, тут з нами немає, але він розміром з мою долоню навіть більше. Решта середнього віку, є півріву року, є 3 місяці, 5 місяців, є нове покоління, яке от нещодавно вилупилося. Вони достатньо плодовиті. Вони завезені відповідно з теплих умов і люблять перебувати в теплому середовищі. Але прижилися з часом і в наших широтах. Єдине, що просто потрібно дивитися, щоб вони перебували в умовах бажано кімнатної температури і не нижче. Друге, що це ахатини, так звані альбіноси, один із підвидів, їх дуже багато, щоб не вдаватися в детально в саме біологічний підвид. Це він унікальний тим, що має тіло біле і має світле і світлий панцир. Тому що є сотні видів, де кольори відрізняються, відтінки можна знайти багато, а це конкретно є. Тому він називається власне альбіносом, але одним із них, тому що є там інші трошки. І друге, що вони гіпоалергенні, вони потребують мінімального догляду, вони класні для сімей з дітьми. Їх потрібно
ну, потребують мінімального годування, що то фактично щодня поклав там якісь овочі плюс корм, корм як джерело білка, гамарус називається, джерело кальцію, і цього може навіть вистачити на декілька днів, якщо у вас їх небагато. Це в мене їх багато, тому що вони ще колись розмножилися, але якщо у вас один, два, три, то фактично їжі може вистачати на декілька днів, і треба слідкувати просто за чистотою в акваріумі. А хатина – найбільш невибаглива істота, яку можна тримати вдома. Головне – часто влаштовувати сеанси купання. Також важливо для міцної мушлі давати кістки сепії або мелену яєчну шкарлупу. Потрібно зволожувати середовище пульверизатором, наприклад, пшикати, або дивитися, щоб трошки ґрунт був вологий, а також не занадто. Власне кажучи, все. Ну, вони навіть молочко часом люблять пити. А так водичку можна ставити всередину, вони її п'ють. Джерело кальцію або з яєць, краще з перепелиних перетертих вони їдять. Або є така штука як сепія, вона продається в зоомагазинах. Сепія дає той кальцій, вони його люблять, вони його їдять, і це зміцнює їх панцир. Якщо панцир не буде дуже міцний, ну, є ризик, що тваринка може десь впасти, пошкодити внутрішні органи. А якщо буде міцний панцир, вони часом падають, цей панцир там трошки може пошкодитися, але потім добре заживає. Тому треба, щоб це було постійно. Для утримання ахатинів вам не потрібно ніяких особливих пристосувань. Їх можна помістити у старий акваріум або пластмасовий контейнер. А от від картонної коробки краще відмовитися, оскільки ахатина може її прогризти. Є декілька основних умов для комфортного існування, для того, щоб і равликам було добре, і вам також. По-перше, це має бути акваріум розмірів достатніх для того, щоб равлик міг вирости до відповідного розміру. Це розміри від до 25 сантиметрів. У нього потенціал росту – це найбільше знайдений розмір в світі. А в середньому розмір такий в домашніх умовах дорослого равлика може бути так розміром долоні дорослої людини. Але якщо буде маленький акваріум, то у нього просто не буде можливості для росту. Має бути спеціальний ґрунт в ідеалі, називається він кокосовий субстрат. Його теж вистачає надовго, його періодично треба міняти, але ще один плюс – це бюджетне утримання. Тобто, фактично, я, чесно кажучи, не підраховував, скільки саме обходяться утримання, але значно менше, ніж утримання, наприклад, там інших тварин. Це точно. На дно тераріуму обов'язково слід постелити ґрунт шаром до 10 сантиметрів. Він повинен бути рихлим, добре пропускати повітря, равлик у нього буде закопуватися і відкладати яйця. Для цього підійде кокосовий субстракт або ґрунт для пересадки квітів, які можна знайти в будь-якому квітковому магазині. Головне, щоб в ґрунті не було ніяких добрив та інших шкідливих добавок. Вони гермафродити, фактично, їм веселіше, якщо є компанія, все одно. Але є навіть випадки, коли буває саморозмноження. Тобто тварина в умовах, коли треба самозбереження, і потрібно, щоб покоління збереглося, може і сам запліднитися. Але це дуже рідко. Переважно, якщо є компанія. Один, два, три. І яєць може бути від 50 до декількох сотень. Треба просто бути до цього готовим, щоб зрозуміти, що з ними робити або не робити. Це вже вибір кожного. І тому у мене, наприклад, у нас вдома певно 200, а ще з новим поколінням може й 300, якщо маленьких ще рахувати, є зараз. І я вже безкоштовно розповсюджую, роздаю всім, кому можливо, заохочую до цих прекрасних тварин. Равлики – вегетаріанці. Обожнюють листя салату і капусти – білокачаної, червоної, пекінки. Не відмовляться і від шматочка огірка, помідора або яблука. Люблять листя моркви і петрушки. А хатини не терплять солі та приправ. Якщо скуштують солоного чи гострого, починають пітніти і можуть загинути. Слиз для них – як кисень для людей. Щоб поповнити запаси вологи в організмі, мусять багато пити. Переважно їдять сезонні овочі – салат, морква, арбуз, огірок, кабачок. Це щодо овочів. Корм гамарус – це корм для рибок, його можна придбати в будь-якому магазині зоотоварів. Сепія – джерело кальцію або перетерті яйця, перепелині чи курячі. Це основний фактично харчовий баланс.
Ще з найдавніших часів вважали, що черевоногі володіють унікальними властивостями. Вони можуть допомогти у боротьбі з багатьма захворюваннями. Наприклад, у Вавилоні і Єгипті вірили, що гігантські африканські равлики-ахатини – це символ вічності. Через деякий час цілющі властивості слизу молюсків були забуті. Але зовсім недавно багато вчених почали говорити про незамінну користь цих істот. Слиз равликів цілющий. У цьому на власному досвіді переконалась тернополянка Галина. Жінка витягує двох сонних равликів з клітки, несе їх у ванну до води. Ті за хвилину починають вилазити з мушлі і випростовувати ріжки. Виділяють лікувальний секрет. Оскільки в равликів, ахатинів, в їхній слизі міститься дуже багато корисних речовин, в тому числі і колаген, який сприяє відновленню і розгладженню морщин, він ще дуже корисний для усунення і покращення і розгладження шрамів на тілі людей. І ми переконалися це на власному досвіді. Ну, в нас так сталося, що в нашої дитини ми видаляли родимку. І після того в нас лишився такий кілоїдний рубець, який досить такий негарним був, виглядав на тілі дівчинки, і досить він такий був випуклий. Спеціально ми купували, чесно кажучи, оцих равликів, тому що нам їх порекомендували, ми начиталися про них. І насправді ми переконалися, що це і правда, тому що після регулярного прикладання їх на тіло наш шрам дуже згладився. Равлики, вони дуже заспокоюють. Насправді ми теж не знали, як ми будемо з ними справлятися. І зовсім приємно було їх брати на руки, тому що це такі кравлики. Але вже на власному досвіді, насправді, коли береш їх на руку, вони дуже чутливі, вони дуже ніжні, дуже заспокоюють. Їх просто релаксуєш з ними. Равлики дуже люблять спілкування з людьми. За ними дуже простий догляд, насправді. Їм можна міняти їхню хатинку, яка може бути звичайним контейнером. Хатинку можна змінювати і прибирати один раз в тиждень. Так само їм давати пити, щоб в них все було в харчуванні, вони не перебірили, вони можуть їсти, як і, звичайно, нашу морквочку, будь-яку зелень, яблучка, гарбуз і будь-що, що є в холодильнику. У складі багатьох косметичних засобів міститься слиз равликів. Ця речовина володіє антиоксидантними, регенеруючими і антибактеріальними діями. Слиз молюсків чудово бореться з розтяжками і шрамами. Також можна використовувати при лікуванні бородавок, опіків, акне, вікових змін шкіри і шкірних виразок. В слизу равликів міститься багато компонентів, наявність яких пояснює лікувальні властивості – еластин, колаген, алантоїн і гліколева кислота. Але головною перевагою равлика ахатина є те, що ви без проблем можете поїхати у відпустку або відрядження і залишити свого улюбленця без нагляду. Адже довгий час, не утримуючи їжі і додаткової вологи, ахатин просто впадає у сплячку. Сподіваємося, ці равлики стануть вам вірними друзями та маленькими косметологами на багато років. Знайомтесь, це Лінда. Вона приїхала з Чорткова разом з своїми дітками. Малюків вивезли на звалище, а її хотіли отруїти і таким чином позбавити життя. Але все вже позаду, і собака шукає турботливого господаря. Дівчинка уже стерилізована, вік 2 роки. Гарно ходить на повідочку, туалет лише на вулиці, тож може проживати як у квартирі, так і в приватному будинку. Дуже добра і любить гратися з дітками. Шукаємо дім або перетримку для фісташки. Цю крихітку спочатку хотіли повісити. Недоїдання і ослаблений імунітет призвели до випадіння шерсті, а потім ентериту. Фісташка вижила, хоча шанси були майже нульові. Зараз фісташка вже майже здорова, собачка дуже спокійна.